Усім привіт! У нас Кінго ЗЕ електричне. Така от проблема власника почала висвічуватися і почала дубіти педаль гальма, так як нібито нема вакууму чи щось з гальмівною системою. Зробивши комп'ютерну діагностику, у нас помилка DF006, проблема з пневматичним контуром вакуумного насоса. Відкручуємо цих от два болтика, відкручуємо клеми, цих два болтика ключик на 10, ось кріплення акумулятора на 13, ну і там три болтика теж на 13 голова. Зняли акумулятор і корпус акумулятора. Ось бачимо, да? Вакуумний насос. Ось ця трубка. Ось я неї рухаю. Бачимо, да? Вона йде у нас до гальмів. Ось там у нас фішка. Зараз ми її перевіримо. Також ось тут видно. Йдуть провода, ось тут живлення вакуумного насоса. Так, давайте конектор від'єднаємо, подивимося, чи все тут добре. Так, резинки є. Так, мені ось це от не подобається, що він так болтається. Тут ще є така резинка. Вона добре сидить. Так, ну і зараз ще знімемо ось цю фішку. Ось тут язичок. І одною рукою я не можу зняти. Ця фішка у нас добра, ніяких тут приколів нема. Ще я хочу бачити, куди йдуть ось ці от два проводи. Хоча б нащупати. Ага, ось тут є контакт, конектор. І далі у нас пішли провода ось сюди в управління. Так, хорошо. Зараз спробую ось ту фішку. Так, ось нажати контакти і роз'єднати, щоб перевірити. Роз'єднав я ось фішку. І цю. Так, дивимось. Ми тут зараз підрівняємо контакт. Так, підрівняв я контакти. Я думаю, видно, да? Щоб плотніше защелкувалися. Тепер зараз будемо тут так прикро знімати. Фішку ось під'єднали на місце і закріпили в свою кліпсу. Трубка ця ніде не торкається, вона ніде не перетерта. Зараз ще дістанемо, мабуть, що ось цю трубку. Я хочу оглянути її ось тут, чи вона ніде не протерта. Ні, ніде. Рідина є.
вимикаємо запалення. Так. Нажимаємо на гальмо. Пускаємо. О. Працює в нас вакуумний насос. Давайте зараз запустимо автомобіль. Так. Чуємо, він гудить. Є go. Так. І помилки в нас нема. Так, трошки катнемося вперед. Назад. О. Знову чутно. Підкачує. До цього, як заїжджав в гараж з помилкою, цього не було. Тепер він хоч якісь признаки життя дає. Після того, як ми це все зробили, помилка все одно є і висвічується, тому що якщо ось нажати гальмо, цим самим вакуум пропадає. Ось. І у нас він вмикається, ну, підкачує. Якби це був не електродвигун, то коли заведений автомобіль, вакуум у нас качає. Коли не заведений, нема, не качає. Тут це електрично зроблено. Я включив запалення. Так, і давайте, ось він накачав, і має бути система герметична. І починаємо рухати ось ці, я той фітінг вже рухав. І давайте ось будемо рухати. Опа. Він вимкнувся. Це означає у нас, що, скоріш за все, ось це от місце у нас не герметичне. Знову нажмемо на гальмо. Чи він вімкнеться? Да. Вимкнувся. Так, нехай накачає. Рухаємо. Опа. Да. Це, скоріш за все, ось це місце не герметичне. Знову вимкнулося. І ця помилка якраз тому і вискакує. Не завжди, періодично. І через те, що вакуум, нема вакуума, гальма дуже дубові стають. Ще разок. О, да. Знову вимкнувся. Це в цьому місці проблема. Ось, перекрутив. Ось це було сюди отак. Фішка, перекрутив його проти часової стрілки і подивимося. Помінявши положення, зразу все одно вискакує помилка. Так, зняв я знову цю фішку. І йдемо зараз дивитись сюди. Тут все ніби добре з контактами. Витягнув цю от всю тему. Так, зараз ще хочу від'єднати там ту фішку. Зняв я цю трубку. Я так розумію, це якийсь клапан. Так, ще на фішки
фішки все добре. Так, зараз попробую подути в нього. Так, він продувається, а тепер спробую в іншу сторону. Ага, це просто клапан. Ось на ньому навіть стрілочки намальовані. Да. Так, хорошо. Тут у нас ось це з'єднання, як бачимо, не крутиться. Так, а тепер ось це з'єднання. Опа. Да, це з'єднання прокручується. І, скоріш за все, і в ньому і причина. Да, прокручується. Треба зараз ось це місце якось загерметизувати. Показую. Оп. Воно прокручується. Так, от тут. Хоп. Цей фітінг прокручується. А якщо він тут прокручується, він не герметичний. Склеїв ось це місце по колу. І спробуємо встановити на місце і перевірити. Якщо це не допоможе, то, скоріш за все, проблема ось в цьому клапані. І саме він і управляє вакуумним насосом. Коли йому вмикатись, коли не вмикатись. Він пропускає в одну сторону. Тому ставимо на місце і пробуємо. Якщо говорити про це місце, то навряд чи тут те, що ми рухали ось там. Коли ми рухали ось тут, бачимо, да? Ця пластмаска також рухала ось цей фітінг. І, скоріш за все, це воно ось тут от пускало. Ось фішку підігнали, тут поставили на місце. Ну і там ось поставили на місце. Ну що, будемо пробувати. Так, помилок у нас немає. Запустили електродвигун. Ось, давайте нажмемо на гальмо. Опа, пустили, бачите? А вакуумний насос у нас не вімкнувся. Це в нас працює вебаста. А ну. О, тепер за другим разом у нас спрацьовує вакуумний насос. А ну, ще раз, зараз він накачає, і ми перевіримо. Так, все, вимкнувся, чули, так? Да? Тепер нажимаємо. О, тепер у нас картина змінилась трошки. Після одного нажаття гальма вистачає вакууму на одне нажаття гальма. До цього ми навіть трошки нажимали гальмо, і зразу ж у нас починав працювати вакуумний насос. Тепер за другим разом, а ну. Да. Вимкнувся. Так. І ще раз контрольний, третій раз, подивимося, він накачає. Так, тепер перший раз, все, нічого не качає, тишина, тепер другий раз, о, тепер він за другим разом качає. Це означає, що ми зробили герметичніше, значить, насправді там пускало. Ну і зараз, скоріш за все, поїдемо кататись, перевіримо, прокатнемося, чи не виб'є знову помилку.
Покатався автомобіль 2 дні. Без помилок, висвітилась знову помилка. Приїхав автомобіль знову. Зняв я вже трубку. Вже подивився сьогодні ще. Ось це у нас блок відповідає за управління. Також вакуумом. Вакуумним насосом. Зняв фішки, передивився. Все в нормі. Тому спробуємо ще тут склеїти все. Не завжди виходить зремонтувати автомобіль з першого разу, але... Всім удачі, до нових відео, пока-пока!